Військовий пенсіонер Анатолій Степченко першим проголосував на дільниці номер 230-193 у селищі Балабиному. Ми 21 військовослужбовці, голосують по місту проходження служби. Жінка тут голосує, вся сім'я голосує. Вся сім'я хоче, щоб ми в цій державі жили гідно і нікому не хотілося з цієї держави уїжджати. Десь за кордон працювати, щоб були робочі місця, гідна зарплата. Ну, це необхідно для життя людини. Вчасно відкрили двері для виборців і у сусідніх селищах Кушугумі та Малокатеринівці. Почали працювати в 8 годині, відкрили дільницю, роздали бюлетні, все, і в 8 годині ми відкрилися. Вхід у нас центральний ход і вихід у нас запасний. На 9 годину проголосувало 40 чоловік. Це багато чи мало? Це мало, звісно. Близько 11 години на дільниці, що розташована у Палаці культури та спорту селища Балабиного, кандидат на посаду голови Кушугумської ОТГ Дмитро Майстро зробив заяву для представників засобів масової інформації про порушення виборчого процесу на окремій території. Мною, а також спостерігачами і кандидатами від різних партій, а також представниками громадської мережі «Опори» був зафіксований факт, коли на виборчих дільницях голосували люди, мешканці міста Запоріжжя, але які змінили свою адресу голосування саме на селище Балабину. Це одна адреса, вулиця Вапняна. Це 7 осіб з різними прізвищами, я по батьками, і з різними віком. То всі факти вкажуть, чому вони, скоріше за все, не є родичами, якимись близькими, тому що 7 прізвищ, всі вони майже різні. Це перше. По-друге, коли на їх питання, де ви проживаєте, вони кажуть, ми проживаємо в місті Запоріжжя. Або говорили, що де ваша вулиця знаходиться, вони пояснили, де вулиця Вапняна знаходиться в селищі Балабине. Вели себе агресивно, десь грубили, хамили спостерігачам. Також хочу підчеркнути, що до дня голосування Дніпровським відділом поліції була порушена кримінальна справа саме за фактом незаконної реєстрації осіб в Кушумській громаді, це селище переважно Балабине, де люди реєструвалися з метою голосування, хоча на саме ділі більшість з них тут не мешкає. Ситуацію прокоментували координаторка спостереження за місцевими виборами у Запорізькій області громадської організації «Опора» Таїсія Мельниченко та голова виборчої комісії 230-193 Лариса Черкасова. Ця дільниця у нас визначена як дільниця, в якій можуть виникнути проблеми, в тому числі через значну кількість людей, які змінили місце голосування. І наші короткотермінові спостерігачі зафіксували факт, що значна кількість людей прописана за адресою, тому ми зараз тут і намагаємося з'ясувати, що відбувається. Якщо люди ці змінили адресу, мабуть, вони мали на це право, так? Я їм не можу не дати заперечити проти їх права проголосувати. Ми повинні їм дати реалізувати їх право для голосування. Комісія працює в такому режимі. Всі інші претензії я не приймаю на свій рахунок, тому що ми виконуємо тільки закон. Згодом на вказаній дільниці з'явився ще один кандидат на посаду голови Кушугумської ОТГ Володимир Сосуновський. Зараз іде зрив виборчого процесу. На сьогодні поступило, мені дзвонили поліція, вже 3 заяви від громадян України, які мають конституційне право своє виразити. На сьогодні вони не мають права, тому що стоять, повертаються. От деякі з депутатів, присутні тут, кандидатів, майстру і так далі, зривають виборчий процес своїм давленням, своїм приходом, щоб зірвати виборчий процес хоч би на одній дільниці. Для чого? Для того, щоб завтра вже, коли будуть підрахувати рахунок голосів, і в случае їхньої програшу вони будуть подавати іски. Кандидати на посаду селищного голови Кушугумського ОТГ Дмитро Майстро і Сергій Петренко написали заяви стосовно зафіксованих ними порушень під час голосування. Також група реагування патрульної поліції отримала звернення від представника Всеукраїнської громадської організації «Опора» Дмитра Оліфіренка щодо погроз та застосування до нього фізичної сили з боку кандидата на посаду селищного голови Кушугумського ОТГ Володимира Сосуновського. За словами правоохоронців, всі матеріали будуть передані до райвідділку для подальших слідчих дій. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.